Країну просто ошукать, але й вона тебе знайде. Настить у клас, настить у квас і спалить хату, а може й небо голубе. Побачиш ти крізь арматуру, і ось настала кари мить, везуть тебе в прокуратуру. На все життя в тюрму садить, а у держави три стопа: церква, армія, тюрма. А четвертий стовп Данилович, батько нації Кучма. Як давно минуло літо, приє зібраний врожай. Пики бито, стіл накрито, проливається за край. І по першій, по другій, третій, чахи повні, сельфи теж. А у просторі кабінеті, у глибині державних веж, ідуть засідання чергові. Засіда мобілітет. Попінички барикові, на столі лежить каскет. Батько дивиться очима і прозріває мабуття. Процвітає Україна, але знову перечуття. Браво!